Ну, Вадиме, буде підтверджено. Я пропоную продовжити буквально за хвилинку. З нами на зв'язку Олексій Арестович, речник делегації України в тристоронній контактній групі, радник керівника Офісу Президента. Пане Олексію, доброго вечора. Раді вас вітати на четвертому. Навзаєм. Пане Олексій, хотіли би вас розпитати більше про ту провокацію, на яку пішли росіяни, російсько-терористичні війська, стосовно цієї вилазки з розвідуванням позицій. Що вам відомо? І чи ініціювали ви по цьому кейсу обмін поясненнями в форматі тристоронньої контактної групи, чи в принципі з Кремлем? Дивіться, сьогодні відбулося засідання тристоронньої контактної групи. І безпосередньо перед початком цього засідання в рамках планової діяльності по обладнанню КПВВ «Золоте» для того, щоб його відкрити, там є інженерна робота, дорожні роботи, Збройні сили України надали, і українська сторона надала можливість російським збройним формуванням провести там інженерну розвідку позицій на предмет розмінування для того, щоб громадяни мирні могли спокійно пересуватися в районі КПВВ з російської з боку тимчасово окупованих територій. І чи в цих гарантіях чітко позначаються географічні пункти місцевості, за які вони не можуть перетинати лінію. Однак вони вдалися, пішли набагато далі позначеного кінечного пункту, чим грубо порушені надані домовленості. І діяльність, яку вони здійснили, дуже схожа була на розвідку наших позицій. Внаслідок чого військовослужбовці України затримали одного з російських військовослужбовців, ізъяли у нього особисто зброю та боєприпаси. Це громадянин Російської Федерації, який, зокрема, підозрюється правоохоронними органами України в скоєнні кримінального злочину по статті 115 ще в 2010 році. Наразі тривають слідчі дії, займається СБУ і прокуратура. Ми повідомили це в рамках засідання ТКГ про те, що добровольна української сторони, яка надає гарантії в інтересах наших громадян, що мешкають на тимчасово окупованих територіях, була грубо порушена і спровокована російською стороною. А те, що це відбулося під час засідання ТКГ, ми розглядаємо взагалі як свідому провокацію. І довели до представників СНМ ОБСЄ. Спеціальна нота також буде спрямована МЗС України в Відень, головний офіс ОБСЄ. Пане Олексію, а в цілому, яке ваше бачення, наскільки робота тристоронньої контактної групи зараз є продуктивною? Чи можна назвати її такою, якою ви бачите позицію Росії в цьому форматі наших відносин? Продуктивним є діяльність представників ОБСЄ, які як посередники, з української сторони. А також тому, що ми постійно висуваємо ініціативи спрямовані на встановлення більшого контролю за порушенням режиму припинення вогню, взагалі до повернення суворого дотримання цього режиму, для обміну полоненими, для відкриття КПВВ. Зокрема, сьогодні ми запропонували збільшити і розширити можливості з вакцинацією на наших КПВВ, для того, щоб пенсіонери і решта громадян, які мешкають на тимчасово окупованих територіях, могли отримати не лише просто тест або іншу медичну діагностику, а вакцинацію на пункт перетину. Але це, скажімо так, гучно заперечили російські представники. До того ж, вдалим можна назвати соціально-економічний тракт, тому що там ведуться практична і результативна діяльність щодо екологічних питань, зокрема, працює міжнародна комісія з питань затоплених шахт, в тому числі на лінії розмежування. І, можливо, будуть надані можливості інспекторам МАГАТЕ відвідати ядерні об'єкти в Луганську та Донецьку до кінця цього року. Там більш-менш є просування. Врешті питання Російська Федерація блокує фактично. Вчора вони знову запросили громадянку Пірогову на засідання гуманітарної підгрупи, чим зірвали проведення засідання, тому що ми не розмовляємо з особами, які засуджені за тероризм в Україні. Тим не менш, да, там є певні питання, які ми обговорюємо. Ребята, які ми обговорюємо, да, обговорюємо в рамках політичної підгрупи, безпекової підгрупи. Можна сказати, що процес гальмується свідомо Російською Федерацією. Дякуємо, пане Олексію, за включення. Дякуємо за детальну інформацію останню. Нагадаю, до нас вмикався Олексій Арестович, речник делегації України в тристоронній контактній групі, радник керівника Офісу Президента.